Хронічно підтоплені підвали, прориви каналізаційної мережі, електроліній та відсутність прибудинкової території. Для мешканців багатоповерхового будинку по вулиці Бутоми, 9А, це вже багато років буденне життя. ЖЕКи бездіють, відповідей на офіційні звернення до влади немає. Як бути далі мешканцям цього будинку, у ситуації намагалися розібратися наші кореспонденти. З 1 липня 2016 року мають припинити своє існування житлово-експлуатаційні контори. Відповідний законопроект Верховна Рада затвердила ще на початку цього року. При цьому підприємства, які прийдуть їм на зміну, укладатимуть угоди із власниками квартир лише у тому разі, якщо багатоповерхівки знаходитимуться у нормальному стані. А що робити із тими будинками, де щотижня доводиться латати каналізацію? Немає заземлення електромережі та протікають дахи. Мешканці багатоповерхівки по вулиці Бутоми, 9А, не опускають руки. Вони створили спеціальний комітет, в який увійшли самі мешканці будинку. ЖЕК ніяк не реагував грісполком, так же сам відписками відписувався. Ми вирішили створити комісію, ініціативну групу і вирішили просто штурмувати як можна, якими можна силами, якими можна просьбами штурмувати. І добиватися хоча б своїх чуть-чуть мінімальних якихось прав своїх. 29 октября було у нас останнє зібрання, на якому ми оповістили жильців, що у нас дуже велика проблема з водопроводною трубою. Дуже велика. Вот. І 13 ноября, благодаря горисполкому, ця проблема була вирішена, тому що ЖЕК на це ніяк не реагував. Згідно Житлового кодексу України, ЖЕКи мають проводити регулярні ремонтні роботи у підконтрольних будинках. На законодавчому рівні прописані всі норми та правила, за якими мають надаватися необхідні послуги. Відтак, всі комунікаційні мережі мали проходити поточну амортизацію та ремонт в разі необхідності. ЖЕК категорично не виконує своїх обов'язків. Крім того, якщо жильці платять ЖЕКу, значит, какие-то работы должны выполняться. Мало того, они должны закрываться актами выполненных работ. Ни разу никто такого акта не видел. Сьогодні на балансі міської ради знаходиться 3007 багатоповерхових будинків. Більшість із них вже відсвяткували своє 60-річчя. Проте в управлінні стверджують, що, мовляв, лише 70 із них знаходиться в аварійному стані. Решта ж потребує незначного латання, яким мають займатися самі мешканці. В соответствии с 869 постановлением всех услуг 23 единицы. У нас на сегодняшний момент в тарифе 7 услуг. Это те услуги, которые обеспечивают жизнедеятельность и безопасную эксплуатацию дома. Андрій Палько розповів, що лише 40% тих коштів, які ми сплачуємо за комунальні послуги, йдуть на самі будинки. Решта – це зарплатня працівників ЖЕКів, оплата послуг підприємств міжників, обленерго, облгаз, міськводоканал, а статті витрат, капітальний ремонт – взагалі не існує. А доки держава займається створенням нових підприємств, які стануть на заміні житлово-експлуатаційних контор, люди б'ють на сполох, тому що не розуміють, за що вони платять гроші. Денис Іванов, Руслан Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.